Любі українці та українки, 552-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, 552-й день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом у межах марафону на 24-му. Ну і з чого хочу розпочати? Хочу розпочати з нагадування про те, який сьогодні день. День траурний, день сумний. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх захисників і захисниць, які загинули внаслідок російської агресії в результаті їхніх дій в рамках боротьби за українську незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ну і окремо сьогодні в Києві також прощаються із пілотом 40-ї бригади тактичної авіації Андрієм Пільщиковим з позивним «Джус». Давайте покажемо спершу кадри з прощання, провести в останню путь загиблого льотчика. Прийшли кілька сотень людей, ясна річ, і побратими, і рідні, і друзі. Я нагадаю вам, за яких обставин загинув відомий український пілот Пільщиков, ще двоє його побратимів загинули 25 серпня на Житомирщині внаслідок зіткнення навчальних літаків Л-39 «Джус». Він був військовим пілотом винищувача «Міг-29», виконував, як і колеги, навчально-тренувальний політ і саме цього дня, а від початку повномасштабного вторгнення здійснив десятки бойових вильотів. Що кажуть слідчі щодо причин загибелі, причин катастрофи? Попередня кваліфікація Державного бюро розслідувань – це порушення правил польотів або підготовки до них. На церемонії, яку бачите на своїх екранах, був присутній командувач повітряними силами ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Про «Джуса» сказав, що той не просто герой, він легенда, він бачив майбутнє повітряних сил, доніс усьому світу, що Україні потрібен літак. Ну, який саме літак, ви прекрасно всі знаєте, F-16, саме про це і про надання такого типу літаків багато разів закликав «Джус», багато разів він давав інтерв'ю західним медіа. Ну і от, як каже командувач повітряних сил, на жаль, він трохи не дочекався. Залишилося досить мало до надання Україні F-16. Наші пілоти вже вирушили на навчання. На навчання до різних країн для того, щоб опановувати F-16. І, як кажуть побратими, «Джус» також мав би, зрештою, літати на F-16. Ну, в принципі, ми можемо вже чітко заявити, що абсолютно всі українські винищувачі будуть з часом переводитися на уже натівський зразок і на F-16, або ж, можливо, на F-18 будуть з часом літати всі українські пілоти, хоча на це може піти значний час, бо під час повномасштабного вторгнення з Росії, під час повномасштабної війни з Росією потрібна абсолютно вся техніка. Я переконаний, що ті десятки Міг-29, як той, що на ньому літав «Джус», і Су-27, вони продовжуватимуть виконувати завдання аж до останнього, аж допоки ми не переможемо. Ну що ж, тепер давайте ненадовго переключимось до низки одразу подій, які відбуваються останніми годинами, про які я не можу не розказати. Це події, які відбуваються, зокрема, на території наших ворогів, на території Росії. І от буквально за хвилину почну вам демонструвати відео, яке було знайдено і мною знайдено, а відзнято буквально останніми годинами на території, наприклад, тимчасово окупованій. Про
знищення літака в результаті дій самих ФСБшників, я розповідав у минулій ефірній годині, в Росії, в Челябинській області, впав гелікоптер Мі-8 і троє ФСБшників загинуло. За що, ну, можемо сказати, велике дякуємо, це ж демілітаризація російської армії. Дуже коротко. Дивимося, що відбулося в тимчасово окупованій Оленівці, тільки не ті, що на Донеччині, де тримають і катують наших полонених, а ті Оленівці, біля якої нещодавно висаджувався ГУР, бійці головного управління розвідки, нещодавно здійснили туди рейд, а тепер там щось вибухнуло. Давайте, власне, разом з вами подивимося, як це виглядає. Виглядає це як стовп диму, як приліт, хоча, ну, бачимо, що це все відео зняте в пабліках, офіційно, взагалі повідомляють про нібито те, що там трава горить. А чого ще можна чекати від окупантів? Тим паче, ця Оленівка вже, кримська Оленівка, стає таким, знаєте, місцем ганьби так званої Російської Федерації. Ну і от буквально хвилину тому ми згадували прощання із українським пілотом Джусом. Церемонія, або ж так звана церемонія прощання, відбувається і на території не одного, а одразу кількох кладовищ Санкт-Петербургу. Там зі своїми, в лапках, героями прощаються. Героями вважають терориста-маніяка, кувалдоносця Пригожина і його підлеглих, які, судячи з усього, загинули, були ліквідовані 23 серпня під час авіакатастрофи. Одразу кілька кладовищ там перекриті Росгвардією, помічена велика кількість дуже сумних бійців ЧВК «Вагнер». Ну от, що ж відбувається, чи поховали, чи не поховали, чи загинув, чи не загинув. Будемо все це зараз обговорювати з Тимуром Олевським, редактором видання «The Insider», він уже на зв'язку. Тимур, добрий день, спасибо, що нашли время, і слава Україні! Слава Україні, героям слава, добрий день. Вот вы всегда об этих существах знаете одним из первых, о том, что с ними происходит. Скажите, пожалуйста, вот по вашей информации, все-таки хоронят Пригожина в эти часы или не хоронят? Потому что одного из соратников вроде как похоронили, но по Пригожину информации в публичной плоскости пока что не видно. А вот не знаю, на самом деле, понятное дело, что у меня нет сомнений, что его в конечном счете похоронят. Я все прекрасно понимаю про конспирологические набросы людей, которые любят такие теории о том, что если Следственный комитет написал, что останки людей на борту разбившегося самолета соответствуют списку пассажиров, это не значит, что там был именно Пригожин. Думаю, что там был именно Пригожин. Эта формулировка просто казенная. И отчасти она для того и такая вот, чтобы мы с вами тут в таком-то непонятном ауре бессмысленных слухов находились. Вот. Думаю, что Пригожин погиб, естественно, его похоронят. Просто тут вопрос заключается в том, как именно это произойдет. Я сейчас слежу за онлайн-трансляцией похорон, которые проходят в Санкт-Петербурге и в Москве. Заметите, если там было очень много... Вот на Белоостровском кладбище сейчас похороны проходят. Было очень много слухов о том, где именно их будут хранить и как. И было совершенно точно понятно, что власти постараются сделать так, чтобы похороны Пригожина не превратились в народный сход и митинг. И думаю, что в этом смысл того, что происходит, и действительно заключается, чтобы в одном месте не собралось много людей. Поэтому под таким, как будто бы, да, трижды героя разных, как бы это правильно сформулировать, да, герой России и герой двух террористических объединений одновременно, Евгений Пригожин, то есть трижды герой чего-то, человек, который еще совсем недавно выславлялся пропагандой как победитель украинской армии под Бахмутом, главный командир и командарм вообще российской армии на этой войне, вдруг превращается в такую пугалку, которая после своей смерти могло бы объединить тех людей, которые по идеологическим соображениям пошли на эту войну,
воевать за, я не знаю, что там, за... Давайте, ну, там разные просто есть идеи против НАТО, за русское национальное государство, за... И эти люди все в основном, ну, понятно, что уже против Украины, но эти люди в основном, судя по тому, что они и сами пишут и говорят в своих пабликах, они сейчас находятся в, мягко говоря, позиции Путина. И им, мягко говоря, не нравится даже мысль о том, что он мог его убить, а сомнение в том, что Путин дал распоряжение о смерти Пригожина, оно в этих умах очень крепко. А в этом смысле, кстати, это не абсолютно точный факт, что именно Путин сказал «убейте Пригожина». Я думаю, что факт заключался в том, что Путин сказал, что он не будет сердиться на тех, кто убьет Пригожина. А как Пригожин умрет, это его не касается. И людей, которые согласились бы это провернуть и сделать, просто очень много, потому что с убийством Пригожина сразу открывается огромная возможность для нескольких групп влияния, которые могут зарабатывать деньги, которые раньше зарабатывал один Пригожин. Просто, а что это за... Ну, давайте... Ну, смотри, ну, слушайте, а давайте посмотрим, какие ЧВК сейчас существуют, которые встают на смену Пригожина, который вышел из-под управления. Это, собственно, ГРУ, которая создает свои ЧВК, ЧВК-конвой, например, вместе с Аксеновым, якобы основателем этого ЧВК, террористом из Крыма, лидером Крыма российского, от имени Российской Федерации, в смысле российского. Дальше, это газпромовские ЧВК, которые создаются прямо сейчас, причем Газпром собирает в ЧВК персонал буквально через сайты своих электростанций и подразделений. Там прямо на этих сайтах есть объявление о приеме на работу людей с записью на контракт для участия в боевых действиях. И не только в Украине, но и в Сирии и в Африке, что самое главное. Это, ну, тут грубо сказали, «Газпром» мы сказали, я думаю, что еще будет несколько ЧВК, Министерство обороны, собственно, само, которое создавало и создает ЧВК сейчас, точнее, парамилитарные объединения, которые формально можно отнести по признакам к ЧВК, потому что туда, например, набирали до недавнего времени заключенных по той же схеме, по которой Пригожин набирал своих боевиков для своего ЧВК Вагнера. Что получается? Есть бюджет, который, как мы знаем, после мятежа Пригожина был Путиным озвучен. Это, на секундочку, около 10 миллиардов долларов. Это только на содержание ЧВК Вагнера. С учетом амуниции, выплат, компенсации за смерть и, собственно, выплат финансовых. Это только содержание самих сотрудников. Плюс деньги, которые получаются на покорение Африки. Это добыча золота, добыча алмазов. А это, между прочим, ну, такие вещи, которые можно продавать не только на белом, но и на сером рынке. И он существует. И другие всевозможные полезные ископаемые в Африке, которые тоже приносят изрядную прибыль для тех людей, которые контролируют. Даже продажи леса из Центральной Африканской Республики в Европу имеет обороты, сравнимые с... Ну, это просто миллиард долларов в год, чтобы вы понимали, которые продают через подставные компании в Европе в ту же Францию, для которой этот рынок древесины из ЦАР элитный достаточно, существует много лет, и они собираются от него отказываться. То есть огромные деньги, которые принадлежали одному человеку, за которые, в принципе, могут убить. Огромные деньги стали доступны на рынке. Несколько, то есть раньше они были у одного человека, а теперь они будут у трех. Но деньги такие большие, или пяти групп, но деньги такие большие, что игра стоила свеч. Поэтому, когда Путин сказал, что он не против того, чтобы... я думаю, что он так сказал, что он не против того, что Пригожин умер. Он не говорил «убейте Пригожина». Он сказал, что он не против того, что... Дал понять, что он не против того, чтобы Пригожин умер. Нашлись люди, которые сделали это и получат за это свои бенефиты, то есть поделят империю Пригожина и эти финансовые ресурсы. Я уж не говорю о господрядах внутри самой России, которые были у Пригожина. Там просто невероятно большие суммы. Смотрите, на этот, в связи с этим всегда вот последние дни некоторые вспоминают смерть Кирова.
про которую в народе ходит молва о том, что, ну, то есть это устоявшееся мнение абсолютно точное, что Кирова убили по личному приказу Сталина, и даже есть такая частушка, помните, огурчики да помидорчики, Сталин Кирова убил в коридорчике. Но последние поздние исследования показывают, что Сталин не убивал Кирова. Сталин воспользовался убийством Кирова, которое связано было с совершенно другими вещами, никак не с волей Кремля, и воспользовался для того, чтобы окончательно зачистить всю политическую, там, оппозиционную внутри своей партии поляну и полностью захватить власть в Советском Союзе. Вот воспользоваться этим он смог, а непосредственно дать команду на его убийство в коридоре Смольного он этого, видимо, не делал. Вот я думаю, что это похожая ситуация на то, что сейчас произошло с Пригожиным. Только, конечно же, Путин очень хотел, чтобы кто-нибудь нашелся, кто убил Пригожина. Это очевидно совершенно, потому что ему нужно было показать, что предатели умирают, а власть его все так же велика. Только он очень боится того, что мы сейчас видим, это судя по похоронам, что будут протесты людей, которые умеют держать в руках оружие. И я думаю, что их нет только потому, что те люди, которые сейчас поделят Пригожинскую поляну зарабатывания денег на войне, они же сейчас теми людьми, которые могли бы, они же им сейчас делают предложения, от которых невозможно отказаться для того, чтобы не было вот этих вот самых массовых выступлений или каких-то там вооруженных мятежей. Но понятное дело, что есть простые люди, которые не имеют отношения никакого к этим ресурсам, ими никто не собирается делиться. Они честно смотрели телевизор, читали телеграм-каналы, верили в правое дело, и они чувствуют себя глубоко фрустрированными. Они, естественно, ничего не могут противопоставить государству, потому что государство с любым из них может сделать то, что сделало со Стрелковым при желании, но может по сравнению со Стрелковым-то пойти и по более простым путем, просто дубиной проломить череп, без всяких сантиментов. Но вот чтобы таких эксцессов было поменьше, похороны проходят в режиме спецоперации. Героя ДНР, ЛНР и России хоронят так, чтобы, не дай бог, много людей не собралось в одном месте и не было плохой картинки. Покорность демонстрируют Тимур. Люди. Понимаете, какая штука? Те люди, конечно, закончу. Те люди, которые сейчас в зеленых футболках и тактических штанах, коротко стриженные, несут охапки красных цветов на могилы Пригожина, с лицом, на котором написано «Скорбь» и «Ну вы же все понимаете», и «Вы же все понимаете», они кладут цветы на могилу преступника Пригожина, одновременно присягая в этот момент, присягая действиям преступнику Путину. Вот такой вот переворот. Но это вот мы понимаем, что сегодня не будет этих протестов. А можем ли мы сказать, что они могут произойти, протест, мятеж, так или иначе? Может произойти только одно. Люди, которые сейчас на передовой, столкнувшись с движением напористым украинских военных по освобождению своей территории, в момент, когда от них потребуется принять решение умереть за этот окоп или отойти, посмотрят на эту ситуацию и подумают, что умирать им не за что. Тогда я думаю, что смерть Пригожина получит то самое зримое продолжение. То есть, безусловно, демотивирует тех людей, которые находятся на фронте, и которые в это во все, и ему, и в это во все верили. Ага, то есть убийство Пригожина... Я надеюсь на это. Но мне кажется, что так должно быть. Потому что вы же видели, наверное, те сообщения, которые пишут люди, условно говоря, лидеры мнения тех, кто в окопе. Вот это вот такое. Лейтенанты и рядовые. Они, может, и не в окопе, но они своими публикациями как бы обращаются к тем и от имени тех, кто в окопах находится, и пишут, что теперь воевать нет смысла. Эти слова, они не просто падают в воду камнем, они наверняка откладываются в душах и в умах этих людей, и часть из них в тот момент, когда у них должен быть выбор, дрогнуть или не дрогнуть, они вообще-то должны вспомнить то, что того человека, за который якобы воевал именно за них, и его подло убили, и он... Они, в общем, ничего никому не должны. Те никому не должны,
ничего точно тем людям, которых вы так поправили. Кто-то из них наверняка такое решение для себя примет, и это хорошо. Надо просто... Мы, конечно, понимаем с вами, что Пригожин воевал не за них. Пригожин воевал за деньги. Это тоже очень важно помнить. Но это не важно, что мы об этом думаем и что мы об этом знаем. Важно, как это будет восприниматься в тех самых окопах, где сейчас происходят жуткие события. Мне кажется, что те сообщения, которые были сразу после его убийства, вот эти эмоциональные о том, что «а зачем тогда воевать на этой войне?» Это бунт садистов из Русича, которые публично заявили о том, что они уходят с передовой и будут думать о том, чем им заниматься дальше, и прочее, прочее. Что это все события, которые не могут не оставить след на том, что будет происходить на переднем крае. Однозначно. Ну, к сожалению или к счастью, рассчитывать на это Украина не может. Может рассчитывать не, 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 только рассчитывать на себя. Нет, рассчитывать нет. Вы просто мне когда говорите о том, какой может быть бунт, я думаю, что если существует какое-то проявление недовольства или последствий, то оно вот там, в окопах, а не в России, потому что в России именно сейчас, я думаю, людей, которые бы рискнули, ну, то есть людей власть имущих во всех смыслах, которые бы рискнули после того, что случилось с Пригожиным, бросить вызов Путину, нет. И, скорее всего, они полностью удовлетворены тем, как он расправился со своим врагом, то есть доказал, что он контролирует ситуацию, у них нет никаких оснований ее расшатывать. А значит, те немногие, которые выйдут там, не знаю, захотят выйти на улицу или какой-нибудь бунт учинить, они будут, с ними все эти власти имущие будут расправляться без сантиментов, без заговорок, без опасения за то, что им за это что-то будет, то есть расправиться качественно. Это они сейчас делать могут хорошо, поэтому сомнений в том, что расправиться особо нет. Благодарю вас, Тимур. Спасибо за этот обзор, я бы даже сказал, где-то инсайды, психологический разбор всей этой, в скобках, тусовки. Тимур Олевський, редактор видання The Insider, долучався до прямого ефіру на 24-му. Бачите, який висновок я, один з висновків перший роблю щодо, наприклад, російського суспільства, що вони засмутилися найбільше вперше за час повномасштабного вторгнення, вони реально масово, там хтось засмутився, тільки коли вбили на їх, мабуть, хворішого, найкривавішого маніяка з усіх. Ну, тільки Путін може з ним там десь сперечатися. За масштабами, так, безумовно, Путін набагато більший маніяк. Але якби в Пригожина була така сама влада, як у Путіна, то, можливо, він би демонстрував свій неадекват і свою кровожерливість іще більше, ніж цей диктатор. Так чи інакше, не настільки важливо, помер, не помер, вони там засмутились, не засмутились, що відбувається в російських окопах, в якому вони морально-психологічному стані, бо сподіватися ми можемо тільки на себе, тільки на ЗСУ, на тих, хто нас захищає. Я прошу колег зараз коротко показати інформацію про наш збір, нагадати всім, що цей ефір можливий тільки завдяки тому, що Збройні Сили України і інші складові сил оборони захищають нас на фронті. Окупанти тиснуть, окупанти наступають на сході, на півдні ми тиснемо і наступаємо, але завжди і всюди потрібна допомога. Ну і також окупанти тиснуть не лише на полі бою, але і так, як вони, можливо, навіть найкраще вміють тиснути, це психологічно, інформаційно-психологічні операції ворога останнім часом активізувалися. Кремль готує нові інформаційні атаки, які саме, зараз будемо говорити із Тарасом Дзюбою, головним спеціалістом управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройними силами України. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава. Я розпочну з вашого дозволу, з такого загального запитання, до чого має бути готове найближчими днями українське суспільство, які саме інформаційні атаки ворог зараз розпочинає?
Ну, ви, напевне, опираєтесь на ту статтю, на ту публікацію, яку опублікувало наше головне управління розвідки з новими наративами російської пропаганди. В принципі, я думаю, це більш-менш сезонно, да, ну, і характеризує певну зміну взагалі їхній, ну, зміну підходів до стратегії, до характеру ведення воєнних дій, таке інше. А значить, ну, якщо опиратися на той документ, який взятий безпосередньо з російського керівництва, виявлений нашими силами розвідки, то там декілька напрямів основних є. Перше, це зневіра наших партнерів в результатах контрнаступу, як результат відмова від такої, як зараз, або більшої ще допомоги Україні. Далі, це, ну, неефективність нашого контрнаступу, затягування війни. Далі, це необхідність в додатковій мобілізації. А наступний такий наратив ворожий – це покращення життя на тимчасово окупованих територіях, там, де російська влада, на жаль, на сьогодні є, але це недовго буде. І що ще, і тотальна корупція – це просто візитна карточка, візитівка сьогоднішньої російської пропаганди. Я коротко уточню, щодо того, от окрім цього Гурівського документу, який безумовно є важливим, свідчить про таку невелику, але все-таки перемогу наших розвідників і провал російських контррозвідників, і десь провал російської пропаганди, то окрім цього документу, іще якісь джерела, які ви використовуєте для розуміння, які інформатаки найближчим часом будуть здійснюватися або вже почалися, якісь ще джерела ви використовуєте і, ну, відповідно, з цих джерел, чи є ще щось, що нам потрібно розуміти про нинішні російські ІПСО? Так, звичайно. Крім розвідувальної інформації, ну, зокрема, наше управління використовує власний моніторинг. І також моніторингом інформаційного простору у нас займається достатня кількість структур для того, щоб все це було охоплено в різних сферах життєдіяльності України. Тобто не пропустити відповідні інформаційні загрози. Що ми ще бачимо? Ну, якщо от брати реалізацію цих або та інших наративів, то вони обов'язково будуть це прив'язувати до найближчих таких великих подій в світі, які відбудуться. Так, 9-10 вересня буде саміт двадцятки, обов'язково там щось буде звучати. Так, вони буквально цього тижня, цього та минулого тижня, минулого, здається, відбувся візит Папи Римського до Санкт-Петербургу та взагалі до Російської Федерації, там, де також там певні думки були сформовані ним, які неоднозначно сприймаються і в світі, ну і, зокрема, у нас викликає певне обурення, там, коли тисячолітня історія Російської Федерації і найкращі її часи пов'язуються з такими історичними постатями, як Петро І, Катерина ІІ, і всім відомо, ну, вже сьогодні всім відомо, їх роль в пригнобленні, в бажанні там якимось чином поглинути Україну. Так чи інакше. Ну, зокрема, Катерина ІІ розігнала Запорізьку Січ і там багато чого іншого негарного зробила на нашій території. Тобто от до таких великих прив'язок подій або постатей в світі і будуть, ну, вніше, до таких подій та постатей в світі будуть прив'язані всі ці наративи так чи інакше. Серед вказаних, серед зазначених найбільшу реальну загрозу становить це можливість і бажання ворога провести вибори на тимчасово окупованих територіях. Тому що це їм певним чином розв'яже руки в проведенні мобілізації наших же громадян, але вже з російськими паспортами. А далі, якщо ці наші громадяни все-таки не зможуть або втекти, або здатися в полон, якщо вони не зможуть втекти від мобілізації нашим військам, то тут уже з'являться якісь там навіть особисто неприязнь, ненависть, ну, після того, як будуть перші загиблі з тієї сторони. Угу. Пане Тарасе, я от коли почув всі ті речі, які ви зараз озвучили, які ви процитували з Гурівського документу, то ясна річ, що все це, я, наприклад, як журналіст, бачу і в медіа, і в тому числі в західних медіа це просочується, а в українських, ясна річ, ні, а от у соцмережах так буває. Хоча, знову ж таки, часом це звучить в іншому вигляді. В соцмережах у нас небагато хто дозволяє собі
прямо повторювати російське ІПСО, але от так відчутно буває, що людина стала жертвою або от-от стане жертвою російських ІПСО. Як взагалі ми справляємося із цією проблемою? Ну, ми не будемо забувати, що ми зараз воюємо із найбільшою, я думаю, пропагандистською машиною взагалі в історії. Я то з вами повністю погоджуюсь. Не можна пригадати будь-яку країну світу, яка б дійсно от самим пропагандою так займалася. Там якою силою займалися всі лідери світу. І Сполучені Штати Америки, і Китай, там в зоні своєї відповідальності, вони заходять через, використовуючи технології м'якої сили. А от така жорстка пропаганда, жорстка, брехлива, підла, цинічна, це такого дійсно там жодна країна світу собі не дозволяла. Ну, або просто, можливо, раніше інструментів таких не було, що не могли вдаватися до такої пропаганди, яка діє в усьому світі. Зокрема, от сьогодні також були повідомлення в засобах масової інформації про те, що Німеччина вже звертає увагу на повний безпреділ російської пропаганди в їхніх соціальних мережах і повторення там, зокрема, і німецькими окремими громадянами, і окремими засобами масової інформації. Яким чином боремося? Перше, це дійсно найбільш такий простий спосіб обмежити велику кількість людей від цієї пропаганди, це блокування самих одіозних ворожих каналів. А як би воно не звучало на протиріччя там з цензурою та з тим, що ми маємо дотримуватись міжнародного законодавства, міжнародних стандартів журналістики, однак навіть наші партнери, вони зараз також вводять такі режими, просто блокувати все те, що дійсно там, де жодного слова правди немає. Ті канали, ті програми, ті аккаунти в соціальних мережах тощо. Друге, це виявлення і намагання, заходи щодо контрпропаганди. Розвічання фейків, тобто виявлення неправди, брехні, пояснення великій кількості людей. Далі підвищення медіаграмотності нашого суспільства, там де не тільки ми, а багато громадських організацій, багато журналістів, ваші колеги, ви ж також пояснюєте, яким чином можна розпізнавати ворожу пропаганду і чому треба довіряти виключно офіційним джерелам. Ну а далі вже спиратися на власне критичне мислення, на власний досвід і на власне бачення себе як українця в Україні на сьогоднішній день, на розуміння ситуації. Ну от з основних я таке перелічив. Пане Тарасе, це дуже важлива розмова для мене як журналіста і для мене як українця, який справді фіксує час від часу таку, знаєте, можливо, десь слабкість нашу, можливо, десь відсутність медіаграмотності, але це точно от ваша справа, вона неймовірно, і наша справа також, вони неймовірно важливі, і важливо, щоб люди усвідомлювали рівень відповідальності, навіть не просто там за слова, які вони переказують там друзям, знайомим десь на кухні, але і за той психологічний стан, в якому вони самі перебувають, бо це також зараз важливо для кожного і кожної з нас. Я вам хочу подякувати за цю розмову. Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління Страткому апарату головнокомандувача ЗСУ, долучався до прямого ефіру на 24-му. Я коротко, дорогі друзі, ще раз хочу перелічити ті інформаційні вкиди, які зараз планує Росія. Деякі з них, я, чесно кажучи, вже місяць як чую. От, будь ласка, коли ви щось таке десь собі відзначаєте, майте на увазі, що це частина російської інформаційної війни. Отож, Україна нібито здає Куп'янськ і інші території. Масова мобілізація нібито в Україні планується. Зневіра українських партнерів у можливості до перемоги, тобто нібито Захід втомився від України. Захід, який розширює номенклатуру касетних боєприпасів і готується надавати нам касетні боєприпаси до Хаймарсів, а також літаки F-16. От цей Захід нібито втомився від України. Український контрнаступ, немає сумнівів. Ну тут, ви знаєте, я буквально за хвилину вам озвучу новину, від якої в Путіна щось впаде. Думаю, що як мінімум рейтинг, а можливо і ще щось, якщо ще щось не встигло ще.
то про контрнаступ ми чуємо щодня хороші новини. От далі будемо про це говорити, але коротко перелічу іще низку тих ІПСО, які розповсюджує Росія. Тотальна корупція в Україні. В Україні немає тотальної корупції. В Україні є істоти на середньому середньо-низькому і середньо-високому рівнях, як я собі для це, як я собі це характеризую, є окремі істоти, які чинять злочин проти України і проти всіх українців, які мають бути покарані як найсуворіше. В Україні є НАБУ і ДБР, в інших структурах також є слідчі, які займаються, працюють, яким потрібно віддати належне, але найголовніше, в Україні є не тільки окремі випадки корупції, але в нас є найголовніше – боротьба з корупцією. Ми бачимо це щодня за тими новинами, які я озвучую, то від тих таки НАБУ, то від ДБР, то від інших силових структур, то вже судові рішення, але судові рішення – це завжди час. Ну, не можна розраховувати на те, що сьогодні вкрав, завтра журналісти розповіли, післязавтра, значить, його там уже судять, хоча, ну, там, з дня на день, так, це можливо. Але от рішення суду – це точно не день і дуже часто навіть не місяць, тому що все-таки юстиція вимагає часу, це в будь-якій країні. Ну от візьміть Трампа, над ним слухання тільки почнуться в рамках однієї зі справ, яку вже давно порушили, там почнуться слухання через півроку. Ну і що вам сказати? Прекрасне життя на окупованих територіях, як розповідають в російських пропагандистських ресурсах, в тому числі і в соцмережах, вони цю інформацію поширюють. Ну, яке прекрасне воно, це життя на окупованих територіях, я думаю, ми з вами знаємо від друзів і знайомих, які, на жаль, перебувають на тимчасово окупованих територіях. І тут, в принципі, я думаю, ілюзій ні в кого немає і не має бути. Хоча, можливо, я помиляюсь. Отож, з хороших і навіть, я би сказав, прекрасних новин. Бійці Збройних сил України підняли український прапор на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Це поблизу Олешок. Український прапор здійняли над дачами на території, яка вважається сірою зоною. Розповсюдив відео, яке ви зараз бачите, херсонський журналіст Костянтин Риженко, видання «Мост» місцеве також повідомляє. Є на одній з будівель на території садового кооперативу ось така прекрасна, значить, подія, така звістка звідти прийшла. Військові помітили флагшток з українським тризубом і також вирішили підняти на ньому прапор. Прапор під гімн України піднімали українські військові на ім'я Андрій та Іван. Вони хотіли дати зрозуміти російським окупантам, що ті вдерлися на українську землю, яка врешті-решт буде звільнена від загарбників. Ну і хочемо лише подякувати нашим захисникам там, на лівому березі. Ця зона вважалася досі сірою, хоча, ви знаєте, я бачу в телеграм-каналах шириться оновлена мапа, я її покажу буквально за хвильку, а поки давайте послухаємо це разом зі звуком, подивимося. Трансляція лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь, трошечки, це Андрюшка, я Іван, на нашій землі. Богом даний, вон на Ірі, що від нього осталося, блядь. Ну, так тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, коротше, випадково от такий прикольний флагшток. Бомба. Все, вяжи.
Дякуємо українським захисникам, які здійснюють такі вчинки навіть на тих територіях, які окупанти досі вважають з підконтрольними собі. Хочу побажати лише берегти себе, бути пильними. Ну, хоча, я думаю, хлопці знають набагато краще, ніж я і багато з нас, як потрібно себе берегти на фронті і бути пильними. Ще хочу з приємного показати вам нову мапу, яку оновили наші колеги з Deep State. Неофіційна мапа бойових дій демонструє, що там на лівому березі тепер ця територія значиться як українська. Ну, ми знаємо, не раз бачили, що цей плацдарм, який позначений як сіра зона, він ще кілька тижнів тому там утворився, а тепер ті от території, ну, менші, ніж вся сіра зона, наскільки розумію, кілька квадратних кілометрів, вони позначені синеньким, як територія, яку контролює Україна. Ну і, судячи з усього, вже скоро територією, яку контролює Україна, стане український Токмак. Наскільки скоро, питання риторичне, відповіді немає ні в кого, але в окупантів є принаймні побоювання. Так звану владу окупантів звідти з Токмака перевозять до іншого місця. Про це повідомив мер українського Мелітополя Іван Федоров. За його словами, майже щоденна бавовна і звільнення населених пунктів на Мелітопольському напрямку перетворюють поки що окупований Токмак з прифронтового міста на цілком собі фронтове. Оборона ворога дає тріщину, тож перші щури біжать з тонучого російського корабля, за повідомленнями місцевих мешканців, які цитує Іван Федоров, місцева влада на низькому старті перевозить її в інше місто. Хоча в яке саме, поки Іван Федоров не називає, я так розумію, що ми дізнаємося це в найближчі дні. Бо ж, справді, українські збройні сили вже підійшли до Токмака доволі близько. З мапи Deep State ми бачимо, що там відстань від звільненого Роботиного до поки ще звільнюваного Токмака і його околиць, ну, приблизно 17 кілометрів, але за великим рахунком це не так вже і багато, 17 кілометрів, з огляду на те, що українські збройні сили пройшли, як кажуть військові фахівці, найскладнішу лінію оборони. Але як би там не було, чим би не завершився і коли б не завершився український наступ, все-таки правильно, коли б не завершився, бо він точно завершиться і точно завершиться перемогою. Але коли б вона не сталася, в якому б місяці і навіть році, наше з вами завдання – допомагати ЗСУ у цьому. Я закликаю всіх донатити. Фонд 24-го чекає на ваші донати. Ми продовжуємо збирати і продовжуємо, зокрема, готуватися до купівлі автівки, генератора і зарядної станції для 128-ї бригади. Це дуже важливо. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте за QR-кодом або ж на сайті Fund24TV.ua, або ж, як ми його називаємо, сайт Фонду 24. Його дуже просто знайти, що в Гуглі, що в рядку пошуку. Дякую усім, що донатите і що залишайтеся з 24-м. Мої колеги підхоплять марафон за лічені 15 хвилин. Приблизно так. Залишайтеся обов'язково з нами, бережіть себе і слава Україні!